забери схему. Я ще от такі рази, бачите? Чуть посерйозно. Занавіс своєї роботи привідкрили рятувальники. Сьогодні надзвичайники розповіли школярам про специфіку професії, продемонстрували технічні засоби та як ними користуватись. І ми ознайомлюємо дітей із нашою повсякденною роботою. Тобто показуємо, чим ми займаємося, які в нас є для цього інструменти і які завдання виконує наш підрозділ. Особливий акцент екскурсії зробили на техніці. Показуємо машини і техніку, яка знаходиться на ній. У нас техніка для виконання робіт по деблокуванню потерпілих, так як зараз у нас актуально, погодні умови у нас не дуже, багато трапляється ДТП, та люди потрапляють в халепу і не можуть самі покинути понівнічені автомобілі. Тому ось у нас показуємо, яка техніка використовується для того, аби дістати людей із автівок. Побачити роботу рятувальника прийшло 17 учнів першої школи. Класний керівник розповідає, у навчальному закладі цей тиждень приурочений техніці безпеки життєдіяльності, тому виникла ідея не просто розповідати молодому поколінню про роботу рятувальників, а й показати її зсередини. Ми прийшли на екскурсію до наших підшефних міністерства чрезвичайних надзвичайних ситуацій, де учні нашого класу ознайомилися і провели практичні заняття, і по основним засобам захисту рятувальники провели нам практичні заняття, як захищають людей, як рятують людей в надзвичайних ситуаціях. Самі ж діти із захопленням розглядали техніку, спробували скористатися нею під час уявної роботи та приміряли на себе роль надзвичайника. Давайте, улыбайтесь. Говоримо серйозно. Школярі діляться. Технічні засоби роботи рятувальників їх вразили. Це подушка, яка видержує більше 30 тонн. Дихальна маска, прикольно під неї дихати. Із розповіді сподобалось про подушку, що вона піднімає більше 30 тонн. Ножниці сподобалось. Подушка. Інна Журда, Денис Конторський, телеканал СК1.